Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Досягнення в науці неможливо недооцінювати. Вони впливають цілком і повністю на наше з вами життя. Тож, які ж вони є у нашій області, дізнаватимемося зараз від спікера, який прийшов вже до нашої студії. Це Микола Шевченко, головний спеціаліст відділу науки вищої освіти та атестаційної експертизи Департаменту освіти та науки Дніпровської обласної держадміністрації. Дуже рада, що ви прийшли до нашої студії, пане Миколо. І одразу хочеться запитати, які ж досягнення, особливо в нашій області, є на сьогоднішній день? Наукові, звичайно. Дякую, добрий день, дякую за запрошення. Звичайно, взагалі, якщо казати про молодіжну політику, в принципі, то в нас, наша область, вона одна з передових по всій країні. І тут можна говорити дуже довго і представляти, і розказувати про проекти, які реалізовані силами молоді і завдяки взагалі їхньому потенціалу. Зокрема, звичайно, потенціал в нас є і науковий. Науковий, він також, я думаю, один з найпередовіших в Україні. В нас є в області громадська організація «Рада молодих вчених Дніпропетровської області», яка функціонує досить давно. Вона була започаткована саме молодими вченими, так і за підтримки Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Зараз не скажу точно, але ще в 2010-х роках, так, на початку. І хто туди входить? Туди входять молоді науковці з закладів освіти, вищої освіти Дніпропетровської області, з науково-дослідних установ, з представників там КБ Южне, КБ Південне, так? Всі вони, взагалі це було відродження, скажімо так, взагалі рад молодих вчених при закладах освіти. Угу. Тобто це дієва така організація, яка не просто фіктивно існує, звичайно, а вона працює і є, можливо, якийсь поштовх, який дає можливість іншим молодим вченим працювати у напрямку освітньому взагалі, так, і науковому. Так. Тобто так можна вже зараз, спираючись на таку організацію, говорити і про інші, можливо. Звичайно, так. І дійсно, ось таким, знаєте, здобутком, я б сказав би, основним і довготривалим проєктом є започаткований ще на початку 10-х років конкурс «Краща рада молодих вчених» і «Кращий молодий вчений Дніпропетровської області». Це все відбувається відповідно до цільової програми «Молодь Дніпропетровщини», затвердженої обласною радою. Суть, взагалі, яка суть цього проєкту? Є молоді науковці, представники рад молодих вчених, які подають свої проєкти на, скажімо так, на фінансування від обласного бюджету. Це можуть бути проєкти в технічному напрямку, в економічному, в медичному, і цього року додали ще гуманітарний або так соціальний, його ще називають, напрямок. Дуже велика кількість проєктів цього року, взяло участь 83 учасники. До цього, також приблизно така ж кількість, більш-менш. Але повинен перемогти хтось один, так? По напрямках так. Є переможці. А, по напрямках. Так, тобто їх може бути скільки там, 10? Скажімо так, там потрошку фінансування, хто найкраще, то він більше коштів отримав. Угу. Хто трошки нижчий рівень показав, або, можливо, як на розсуд комісії, так? Там також є комісія з представників науковців і державних службовців, взагалі там велика кількість людей, яка оцінює ці проєкти. Так, і потім розподіляється фінансування, знову ж таки, відповідно до програми, відповідно до виділених коштів на бюджетний рік. На розробку самого проєкту, чи можливо вже на розробку тієї ідеї, яка закладена саме в ньому? Скажімо так, все є по-різному. Є люди, які подають, наприклад, проєкт, і вони хочуть отримати тільки фінансування від обласного бюджету, так, і за ці кошти, суто за ці кошти реалізувати проєкти. Є такі, які, скажімо так, це співфінансування. Вони вже знайшли десь кошти, десь щось є вже в них, так, є якісь грантові окремі програми. Є вже, хтось надав якесь обладнання, так, і не вистачає, скажімо, там певних коштів, і вони також подають на розгляд цієї комісії, так, на цей конкурс, і потім отримують
відповідне фінансування. Пане Микола, ну якщо ми вже зараз почали говорити на цю тему, то хочеться, щоб інші молоді вчені, науковці долучалися до такої програми і щоб вони розуміли, як їм треба це зробити. Чи є механізм, як треба подавати документи, що саме повинні ви вже зробити на сьогоднішній день, аби було заохочення? Ну, звичайно, так. Механізми, звичайно, є. На цей конкурс, ну, як я сказав, до цього подають, в принципі, молоді науковці з числа рад молодих вчених при закладах вищої освіти. Вже треба бути в цій раді, аби тебе помітили і щось вже висунути, якусь свою ідею. Так, так. І кожного року, скажімо так, склад оновлюється, так, ради молодих вчених. Чому? Тому що, ну, хтось вже там з числа молодих вчених відходить, так, і стає там не молодим вченим вже, а вченим. Викладач, так, можливо, викладач, так? Так, чи професор, так, назвичайно. Так, і, звичайно, підтягують молодих людей, які ось, ну, побачили цей потенціал. Ми це висвітлюємо, ми намагаємось висвітлювати в засобах масової інформації, зокрема, і сьогодні, так. І, звичайно, ну, ці результати або ті моменти, певні кроки, які відбуваються в цьому, ну, скажімо так, конкурсі як проєкті, висвітлюємо, так, і таким чином молодь бачить, молодь розуміє, що щось можна отримати, так. Звичайно, це фінансування там не рівня, ну, як, не знаю, в Сполучених Штатах Америки, там, де, ну, велике досить фінансування, взагалі там на один проєкт можна все зробити з державного бюджету. Але це ось така практика, яка, ви знаєте, по Україні такого немає. Угу. Тобто в Дніпропетровській області це єдиний такий проєкт, такий конкурс, який, я думаю, що варто і запозичувати в такий досвід іншим областям також, так? Так. А в яких галузях Дніпропетровська область перша все ж? Ну, технічний напрямок. У нас дуже велика кількість саме таких, ну, закладів вищої освіти, які зорієнтовані на технічні науки, так, це і Національний технічний університет Дніпровська політехніка, і Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, також і Металургійна академія. Звичайно, є досить велика кількість, до речі, і від представників оцих точних, ну, закладів вищої освіти, які точні науки більш сконцентровані. В них є і соціальні проєкти, так, там пов'язані з навіть зараз з ринком землі, так, які, ну, впроваджуються потім в об'єднаних територіальних громадах нашої області. Величезна кількість аграрні проекти, так, у нас Дніпропетровщина це все ж таки і аграрна область також, і там також є проекти, які пов'язані з розвитком аграрного сектору. Чи можна сказати, що цього року, ну, можливо, і раніше трошки, були якісь досягнення, які можна прирівняти до світових масштабів? Ну, тобто щось в нашій області от зробили таке особливе, так, що можна було би розвивати і пишатися не лише в Україні? Я так зараз не готовий сказати, чи можна порівняти зі світовим масштабом. Це, мабуть, краще було б запитати, ви знаєте, у представників конкурсної комісії все ж таки, бо вони більш орієнтуються саме в питаннях, ну, що є в світі, так, і, звичайно, є якісь дуже інноваційні проекти. Є проекти, які, скажімо так, десь запозичені, ну, саме ідея, так, запозичена, але вона впроваджується вже силами тут на місцях, так, силами тих ресурсів, які в нас зараз тут наявні. Тому думаю, що, ну, аерокосмічна галузь, ви прекрасно розумієте, звичайно, що… Звичайно, так, я через те і запитувала, так, бо так. Ми можемо пишатися, але 100%. Деякі фінансування, ми знаємо, що тут трохи було призупинено, так, і проблеми з фінансуванням, і таке все інше, але ж хочеться, щоб молоді науковці все розуміли, що є можливості і потрібно діяти далі. Щоб руки не опускалися у людей, які займаються наукою. Бо багато науковців не хочуть продовжувати свій науковий шлях, йдуть і в бізнес, і куди завгодно, але тут справа в іншому. Якщо ми зараз забудемо про науку, ну, чи трошки призупинимось, то майбутнього у нас не буде. 100% погоджуюсь з вами, і саме, ну, ми працюємо в цьому напрямку, і ви знаєте, ну, не тільки як департамент освіти, а взагалі, от, я думаю, що і завдяки саме от потенціалу, який в нас є науковий,
ось ці ідеї, вони постійно наявні, вони є і вони реалізовуються. І, звичайно, аерокосмічна галузь, вона відроджується, так, як відроджується, в принципі, багато галузей у нас в Україні, в області, тому що був певний застій такий, так би мовити. І зараз тільки, я думаю, що наступного року ще краще. Постійно збільшується обсяг фінансування так на заохочення цих, цих проєктів, які подають. Тому я думаю, що далі тільки краще і тільки більше. А чи багато охочих, які йдуть в аспірантуру, далі вчитися і займатися лише науковою діяльністю? Так, досить багато людей вступає на аспірантуру. І тут вже питання, ви бачите, все ж таки аспіранти – це більш доросла молодь, так би мовити. І саме вони вже, скажімо так, більш з розумінням відносяться до навчання. І, звичайно, йдуть в університетах, в багатьох наших університетах є всі, багато можливостей так для того, щоб аспіранти там працювали. Але все одно не слід забувати, що все ж залежить від конкретної людини, від її цілей, від її мети, від того, наскільки вона налаштована на результат. Шкода, коли дивишся, як молоді вчені наші, закінчивши досить таки успішно вищий навчальний заклад, їдуть за кордон, наприклад, продовжують там свою діяльність. Звичайно, для них, можливо, це і непогано, бо людина, яка розвивається і може розвиватись в інших країнах, це тільки плюсом є, так? Але ж Україна втрачає. Ось, чи є методи, які можуть побороти трошечки цю ситуацію, хоча б на перших порах, а потім вже можна додавати більше і фінансування, і заохочень, і залишати тут молодих вчених? Тут, дякую, таке ж питання таке досить складне, скажімо так, да, для нашої держави. І, звичайно, це болюче питання. І тут, в принципі, не тільки стосується молоді, яка займається наукою, а тут, в принципі, взагалі молоді, яка хоче працювати фізично, так, хоче працювати за спеціальністю там токаря або когось ще, так, перукаря і так далі, і тому подібне. І саме тут стоять завдання такі, щоб залишалася молодь. Я думаю, що основним критерієм – це створення робочих місць і можливості для того, щоб люди працювали або на роботі як… Взагалі були реалізованими, так, скажімо так. Так, саме для самореалізації. І тут вже питання, якщо ми перейдемо там до ради студентів, так, до такого руху, це у нас також одне з найтаких серйозніших завдань стоїть для того, щоб молодь залишалася. Не обов'язково в області, але і про область також не слід забувати, щоб вони із області також не їхали далеко, скажімо так. Але принаймні на терені України, щоб вони залишалися. А студентські ради, як вони себе поводять? Чи настільки активні є, як і наукова молодь? Угу. Студентські ради, ви знаєте, у нас також давно вже присутній рух студентський. Так? Він один з найсильніших в Україні. Це зумовлено тим, що в нас велика кількість взагалі закладів освіти, не тільки вищої, а й фахової, передвищої, це коледжі, технікуми і заклади професійної, професійно-технічної освіти. Величезна кількість в нас, і тому зараз створюється Рада студентів Дніпропетровської області. Вона створена була ще в липні, але будуть зараз тільки проведені вибори голови, заступників, запускати функціонування цієї організації, так, цього середовища, скажімо так, де люди зможуть самореалізовуватись. Наскільки вони активні? Я думаю, що можливо, там за рік, так, от побачимо, так, що вони можуть запропонувати. Так, якісь підсумки підведемо. Вони самі можуть пропонувати ідеї свої, чи вже йти по тому шляху, який був? От ви знаєте, от в них дійсно багато ідей. Багато ідей, які хочуть вони реалізовувати. І саме для цього і створюється Рада студентів, для того, щоб вони змогли перекомунікувати один з одним і, скажімо так, виявити, що найбільш потрібно. І ми так само, як орган, що їх, що цей молодіжно-консультативний дорадчий орган засновуємо, щоб ми також розуміли потреби і, виходячи з їхніх потреб, реалізовували те, що вони хочуть саме.
Дійсно, питання, я думаю, що на цей рік і взагалі найближчі роки, звичайно, ми зараз проведемо вибори, і вони все ж таки визначать більш точно, що саме вони хочуть, тому що тільки так можна організовувати молодіжну політику якісно, щоб саме молодь казала про те, що їм необхідно. Але я думаю, що основне завдання – це саме надати можливість для самореалізації. І тут мені здається, що є якісь дві категорії таких людей молодих. Так? Це ті люди, які вже знають точно, що вони хочуть, або приблизно, так, в них є якийсь вже певний план, шлях, мрія. Ми обрали собі. Так. І їм тут потрібно обов'язково дати поштовх, десь надати якусь можливість, так, десь підказати, можливо, щось. А і друге питання – це ті молоді люди, які, на жаль, або на щастя, не знають ще, чим їм займатися. Так? І ось це профорієнтація така, так, для того, щоб вони зрозуміли, що їм потрібно робити, а потім вже надати їм якийсь, скажімо так, життєвий план, просто план, який вони зможуть, по якому вони зможуть іти і самореалізовуватись. Це справді дуже важливе питання. Багато молоді не визначилися ще й досі, але є у них ще час. Добре, що вони поки що молодь. Все потрібно робити, мабуть, заздалегідь в наш час, тому що потім може бути і пізно. Я дуже дякую вам, пане Миколо, що ви висвітлили те, що відбувається зараз в нашій області, в науці, і як саме молодь ставиться до цього. Добре, що є фінансування, що є підтримка. Це дуже важливо для усіх молодих людей, особливо, щоб у них просто не опускалися руки. Тому я думаю, що будуть до вас звертатися, обов'язково будете комунікувати з ними і, звичайно ж, робити все можливе, аби наука в нашій області була так і як сьогодні на першому місці. Тому чекаємо вас іще у нашій студії, ми зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.